До системи приєдналися понад 100 об'єднань, що дозволяє їх головам і співвласникам квартир організовувати онлайн голосування та збори без бюрократії. Як зазначили розробники, цей цифровий сервіс має покращити життя киян. Заступник голови КМДА Петро Оленич зазначив, що онлайн збори особливо важливі для українців за кордоном, адже дозволяють швидко ухвалювати важливі рішення. Він закликав долучитися до сервісу в застосунку Київ цифровий. Також команда цифрового підкреслила, що продовжить досконалювати сервіс на основі зворотнього зв'язку з головами ОСББ останньому оновленні додали шаблони документів для зборів, можливість внесення співвласників за номером телефону та перегляд статистики голосувань для зручності користування.